word war, but very few people understand what it truly means. You might say that it's horrible and frightening, but you don't know the scale of fear it brings. And so, when you suddenly find you have to face it, you feel totally lost, walled in by fright and despair. All of your plans are suddenly interrupted by destruction. Until you've been there, you don't know what war is. Вітаю вас, шановні глядачі. Недавно моя донька принесла зі шкільної бібліотеки книжку Єви Скалецької, яка називається «Ви не знаєте, що таке війна». Цю книжку я прочитала, звичайно, в той самий день з великим захопленням і не раз плакала, читаючи цю книжку. Книжка написана 12-літньою дівчинкою з Харкова Євою Скалецькою, яка пережила ці перші тижні страшної війни, тоді з бабусею своєю утікала на захід і опинилася сьогодні, вона живе в Дубліні. Сьогодні Єва Скалєцька з нами на зв'язку, і ми хочемо з нею познайомитися ближче. Вітаю вас, Єво. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам трошки про себе. До війни я була звичайною шкільною дівчинкою. У мене було дуже багато хобі. Я любила малювати і я займалася піаніно. Кожної суботи я їздила у центр Харкова і грала. Я дуже любила це робити. І я була відмінницею у школі, і навіть зараз у Ірландії я відмінниця у школі, і я дуже любила щось вчити нове, і вчити різні мови. І я завжди мріяла подорожувати і дізнаватися щось нове, відкривати нові культури, нові національності, і я дуже мріяла вчитися в Оксфордському університеті. I'm happy at school. I really enjoy learning and having a laugh with my friends. I always try not to be late for my classes. I really love the breaks between classes, especially the longer ones, because I always have tons of fun with my best friends, Yeva and Olya. We run wild around the school, spinning around like little helicopters. My favorite subjects are geography, math, English, and German. Once school is over, my friends and I walk home together. Де ви знаходилися у перші дні війни? Ми знаходилися у Харкові, і все почалося і у нашій квартирі. Моя бабуся побачила ракети через вікно зі сторони російської кордону. І потім вже ми спакували, ми швидко зібралися, у нас не було часу, і ми вже пішли тоді в підвал, де були всі інші наші сусіди, які теж бачили це все. We went inside and I started feeling panicky again. I couldn't breathe and my hands turned cold and sweaty. The war had begun. Explosions, noises, my heart beating loudly. I couldn't think through the fear and noise. Tears were welling up in my eyes. I was afraid for my loved ones and for myself. Our basement wasn't built to be a bomb shelter. There were hot and cold pipes all over the place, a lot of dust. The ceiling was low. Tiny windows looked up onto the street level. Men stacked sandbags to block them so that no one would get hurt by flying shards of glass if there was a blast. There were quite a few people down there. After a while, once it all got quiet, I mustered up the courage to leave the basement and go outside. I took my phone out and turned on the news. People were gathering, talking loudly, trying to make sense of what was going on. But then, shelling, sharp and frequent. We bolted out towards the shelter. A third panic attack. Tears. More explosions that I could count. Коли ви почали писати щоденник? Я почала писати, коли розпочалася війна. В середині дня я попросила бабусю сходити в нашу квартиру і зібрати декілька речей. І в мене була ідея, щоб взяти мій щоденник, який я вже згадала, що в мене пустий, тому я можу взяти його, щоб писати все, що з нами відбувається. Ми сходили у нашу квартиру, і потім у підвалі я почала записувати все, що відбувалося, і перші години війни. Day 2. The rest of the night is quiet. There's no shelling. Everyone seems to be asleep. As for me, I start feeling drowsy around 10:30. I close my eyes and nod off.
I wake up at 6 a.m. Granny thinks it will be safe for us to run home again and grab a bite to eat, wash up, then quickly come back down. We can't stay in our apartment for too long because it's not safe up there on the 5th floor. 7:30 a.m. We leave the apartment. To my surprise, it starts snowing. They say it'll keep snowing for the next few days. I try to walk like nothing is wrong, though we are afraid they'll start bombing again. But thankfully, it is a quiet morning. As we walk back to the basement, I scroll through the 180 messages sent to my school chat throughout the night. One of my friends had been messaging me saying he was scared he'd get blown up because he lived so close to the action. Another showed a video of what was happening near the city of Sumu in the northeast. It looked like the city was on fire. Two of my classmates had stayed up messaging each other until midnight. I have breakfast, a piece of buttered bread and some tea. I keep looking out to the window to see if there are any tanks or missiles. There aren't. Як ведення щоденника, якщо взагалі допомагало вам пережити ці перші страшні дні війни? Я писала свої емоції, і воно мені допомагало писати і писати всі відчуття, які я почувала, це допомогло мені з кимось як поділитися на бумазі. Це було для мене дуже важливо, це було як моє безпечне місце, можна так сказати навіть. 8 a.m. We pack our things and go back outside. It's very cold. The word shelter had been written across the basement roof. I think, have they stopped bombing? But then I hear an explosion. No, they haven't. We rush back down into the basement. 8:30 a.m. Next time I go outside, I hear the sound of tanks driving by. They are headed in the direction of Kyiv. I think I see something flying through the sky at great speed. I guess that it must be a missile. Who knows if it hit or not? Maybe I'm just being paranoid. 8:40 a.m. I get a call from my classmate Marina to tell me her aunt said the shelling will start up again in half an hour. Soon after the call, I fall asleep for about an hour. There isn't any shelling after all. Цей ваш щоденник переріс у книжку, яка називається по-англійськи «You don't know what war is», по-українськи «Ви не знаєте, що таке війна». І я розумію, що ця книжка вийшла уже багатьма мовами світу. Як сталося так, що цей щоденник 12-літньої дівчинки з Харкова Єви Скалєцької переріс у цю книжку? Коли ми вже зустріли журналістів, і ми почали з ними тісно спілкуватися, і тоді, коли вже ми були у дорозі в поїзді у Будапешт, вони сказали, що багато людей цікавляться надрукуванні мого щоденника, і що є видавництва, які б хотіли б це публікувати. І коли ми вже перелетіли в Ірландію, було 2 літературних агента, з якими я розмовляла, і вони дуже були зацікавлені, але ми вибрали одного, звісно ж, і тоді вже ми почали роботу над щоденником, який переріс вже книгу. And then we learned that our Ukrainian tanks and APCs are stationed between apartment buildings. We're worried we'll end up being used as human shields. Granny decides she'll call her friend Ina and arrange for us to take a taxi to her home, which is on the other side of the city and farther from the action. We call the taxi company and wait for what feels like forever for them to finally get back to us. The taxi finally arrives. We get in and set off. I ask Granny, what about our things? She replies, we have to leave them. Our lives are more important. I've left my friends. That hurts. But we have to do what we have to do to survive. We have to save ourselves at any cost. As we drive through Kharkiv, it seems strangely normal, apart from the long lines outside pharmacies and supermarkets. There aren't any fighters near the shops now. While on the road, we see an army vehicle, but it's broken down. Then we see another one carrying Ukrainian fighters. What on earth are they driving around here for? I ask. It's not for you to worry about, I'm told. Що б сказала Єва, 12-річна дівчинка дорослим, які розпочали цю страшну війну в Україні? Я вважаю, що коли розпочалась війна, при цьому найбільше всього страждають діти, тому що діти не винні в цьому, і ми не повинні знати взагалі, що таке війна. Ми повинні радіти життю, насолоджуватися школою, проводити час з друзями, насолоджуватися і розвиватися. Ми не повинні знати, що таке війна, і це була велика помилка, тому що
це коли розпочалась війна, багато дітей були просто злякані і не знали навіть, що робити. Ви згадуєте в своїй книжці про ваших друзів, навіть деякі з них ви там опублікували їхні розповіді, як вони переживали перші тижні чи місяці війни. Де ваші друзі зараз? Чи ви спілкуєтеся з ними? Деякі з них вони у Харкові, деякі з них вони переїхали в інші частини України, де більш-менш безпечно, але і ще багато з них по всьому світу, по всій Європі, в Америці. I wake up early on the morning of February 14th. Today is my birthday. I'm 12, almost a teenager. There's a surprise in my room. Balloons, 5 of them. There's a silver one, a pink one, a gold one, and even a couple of turquoise ones. I feel excited knowing there will be more surprise to come. Messages are popping up on my phone from people wishing me a happy birthday. 7 people have already texted me before I leave for school. I'm eager to get there. When I get to class, everyone is stopping in the corridor to say happy birthday to me. I smile from ear to ear all day long. My face actually starts to hurt. А як змінилося ваше життя з часу приїзду до Дубліна? Я розпочала школу тут. Я проводжу багато часу у школі, і моя англійська покращилась багато разів. І я зараз насолоджуюсь школою, і Дублін дуже красиве місто. Я сказала би. Зараз мій щоденник опублікувався, і тепер я подорожую теж і даю інтерв'ю, розповідаю свою історію і хочу донести людям, що війна – це дуже погано і що ми повинні жити щасливим життям. I've spent most of my life living with Granny Irena, and we're very happy together, just the two of us. My life is busy. I attend an English class twice a week, and I'm really enjoying learning the language. Every Sunday, I go down to the city center for my piano lessons. I pass old houses with large windows and the wedding palace, which was built in 1920. The thing I like most about it here is all the shops. Kharkiv has lots of beautiful places. The city center, the Shevchenko City Garden, the zoo, and Gorky Park. The Shevchenko Garden is especially beautiful and has an amazing musical fountain with toy monkeys playing different instruments. Єво, недавно ви виступали на TEDx у Оксфорді. Розкажіть, будь ласка, як це вийшло? Це було місяць тому, це відбувалося 21 січня, і це був дуже excited moment. Did you speak English there, of course? Yeah. Yes. What did you tell the audience about? What did you talk about? The theme of the speech was the imaginary world. And my name of my speech was "You Don't Know What War Is," and I spoke about my life before the war, what dreams I had, and this journey that I lived through, and what imaginary world I have now, and the eventual thing that like the most important thing is life, and that the strong faith in God helps and it makes miracles. And everybody was amazed, and there was huge applause to me, and it was so excited moment in my life. I'm very glad, Yeva, that you had this experience, and I wish you all the best in the future, to you and your grandmother, and to all the children of Ukraine. I hope that the war will end soon. Thank you. Про що ви мрієте сьогодні і які ваші плани на майбутнє? Я дуже хочу, щоб війна в Україні закінчилася якнайшвидше, і щоб над Україною вже було мирне, щасливе небо, і всі люди були б щасливі. Я хочу, щоб Україна стала краще, ніж навіть була раніше. І я дуже мрію, щоб я знову ж мрію, навіть продовжую мріяти, подорожувати навколо світу і поступити в Оксфордський університет.
Дуже гарно. Я бажаю вам, щоб ваші плани всі реалізувалися і щоб в Україні якнайшвидше настав мир, щоб всі дітки повернулися додому, щоб сім'ї з'єдналися. Дякую вам, що ви знайшли час з нами поговорити і запрошую вас ще на майбутнє інтерв'ю. Я думаю, що ми з вами подружимося і наші глядачі захочуть більше про вас знати. Вам успіху у Дубліні і слава Україні! Дякую, героям слава!